Цього року аграрії Запорізької області показали рекордні за останні роки результати, зібрав 2,3 мільйонів тонн зерна. Про це йшлося 15 серпня в Таврійському державному агротехнологічному університеті, де проходила науково-практична конференція, присвячена підбиттю підсумків зернозбиральної кампанії 2014 року. В обговоренні цієї важливої теми прийняли участь представники обласної та районної влади, а також науковці із університету. Як відзначив заступник голови обласної державної адміністрації Олег Ніколенко, хороший урожай було зібрано завдяки тісній співпраці науки та виробництва. Аграрії, звісно, виконали задачу. Прошлого року ми посіяли найбільший озимий клін в Україні, озимої пшениці. Ми сьогодні третій по збору озимої пшениці в Україні. Звісно, якщо б не погода, яка підвела южні райони нашої області, ми отримали б ще, мабуть, на першому місці були в Україні. Це все було для таким научно-практичним конференціям, коли ми аграріям розказуємо науку, розказуємо економіку. Окрім цього, посадовець зазначив, що наш регіон знаходиться у зоні ризикованого землеробства, тому варто бути завжди готовими до періодів засухи улітку. Кожним роком ми бачимо перспективу не в кращу сторону, тому ми повинні привлекати науку і говорити ці питання, підказувати аграріям пути виходу з цього положення. Також учасники конференції обговорили ще одне актуальне питання, а саме початок підготовчого періоду до осінньо-польових робіт. Які машини треба приміняти, які семена, удобрення і так далі, для того, щоб війти в зиму і отримати хороші всходи озимих культур. Задля закріплення теоретичних знань практикою, університет регулярно укладає угоди з крупними агровиробниками регіону. Ми по кілька, по два, по три чоловіка відправляємо хлопців туди на для прохождения практики. Мы имеем сегодня приказом министра аграрной политики закрепленный центр практической подготовки. Это Каменка-Днепровский район Анатолий Анатольевич Волков, одно из лучших сельскохозяйственных предприятий Запорожской области. Наши студенты проходят там практику, самые передовые технологии у него и животноводство, и растениеводство. У підсумку конференції всі учасники отримали розроблені рекомендації з проведення сівби озимих культур в умовах поточного року. За словами науковців, дотримання цих норм буде сприяти підвищенню врожайності культур у 2015 році. Спека та напружена ситуація в країні провокує у мешканців району підвищення тиску. За словами районних терапевтів, за останній час звернення хворих з гіпертонічним кризом різко зросли. Гіпертонія зараз у нас – це таке заболівання, яке, ну, можна сказати, на першому місці зараз стоїть серед всіх заболівань. Моральная обстановка гнетет, повышается давление. Сейчас у нас даже экологически неблагоприятная обстановка тоже вызывает кризы. Буквально на протяжении последних 2-3 недель практически в поликлинике, в амбулатории нашей, больные с сосудистыми кризами. Для полегшення життя хворих на гіпертонію минулого року в державі був запроваджений пілотний проєкт з відпуску для них ліків по пільговим цінам. Такі заходи пацієнти спочатку сприйняли з настороженістю, але незабаром змінили свою думку. Ну, потім, коли почали назначати препарати по пілотному проєкту, во-первых, очень экономно и выгодно было для больного получить эти препараты. Препараты мы назначали дозированно, учитывая стадию заболевания гипертонии. И больные стали, допустим, где-то с 3-4 квартала прошлого года очень даже за собой следить. Они к нам стали регулярно приходить. Это было, может, грубо, но как приманка, скажем, пригласить больного в очередной раз на прием к доктору. Они были у нас под контролем. Давление у многих стабилизировалось, у них прекратились кризы, и у них вроде как появилось даже доверие к доктору. Наразі мешканці району хворі на гіпертонію знову можуть придбати ліки від високого тиску по зниженим цінам. Головна умова отримання ліків – це рецепт від лікаря.
Лечащий доктор в амбулатории поставит ему диагноз, померяет давление, определится, какой же все-таки род препаратов, какая группа препаратов ему подходит. То есть или той группы препаратов, или другой группы препаратов, которые будут именно влиять на его состояние здоровья, на его сосуды. Мне бы хотелось подчеркнуть, что без рецепта препараты выдаваться в аптеках не будут. Кроме того, все больные, которые состоят в группе хронического заболевания, для облегчения приобретения препаратов по закону разрешено выписывание препаратов сроком на 90 дней, то есть до 3 месяцев в одном рецепте. Но опять же, хочу подчеркнуть, что без рецепта, который выписан доктором, реалізовуватися препарати не будуть. Придбати такі ліки мешканці району можуть як в міській, так і в сільських аптеках. Це 171-я аптека, яка знаходиться на вулиці Свердлова, вот, і частна аптека ЧП «Ватан», яка знаходиться непосредственно на території центральної районної лікарні і філіал її на території Мелітопольського району. Проєкт з відпуску ліків за пільговими цінами вже діє на території району. Тому медики радять хворим на гіпертонію не зволікати та негайно звертатися до своїх лікарів за рецептами. Минулої п'ятниці в Мелітопольському лісомисливському господарстві пройшов щорічний обласний конкурс лісорубів, який став вже 15-тим за рахунком. Участь у змаганнях взяли 11 команд, які представляли виробничі підприємства нашої області. Конкурсанти змагалися в 5 залікових дисциплінах, таких як валка дерев, швидкісна заміна ланцюга на пилці, розкрижування колоди комбінованим та точним різом, а також обрізання сучків на час. Для чого проводиться цей конкурс? Для того, щоб в черговий раз показати способи, специфіку роботи в лісному господарстві, тобто як правильно зробити валку дерева, як це зробити безпечно. Як відзначив на урочистому відкритті конкурсу голова Запорізького обласного управління лісового та мисливського господарства Мирон Полуліг, такі змагання визивають цікавість не тільки зі спортивної точки зору, а й допомагають лісорубам відточувати свою майстерність. Всі ті, хто сьогодні тут участвує в цих соревнованиях, це в першу чергу наработка майстерства работников, вальщиков леса. Потому что каждый вальщик леса, он, работая с бензопилой, он каждый день поддается опасности. Варто відзначити, що регламент та правила конкурсу були аналогічними тим, що використовуються в подібних змаганнях міжнародного рівня. Даний конкурс соревнования проводиться по міжнародним стандартам, тобто є спеціальні міжнародні правила проведення, де оговорені всі параметри, всі условия, при яких повинні производитися то чи інше упражнення. Цього року серед учасників змагань було зареєстровано 2 спортсменів-юніорів віком від 18 до 25 років. Привлекається молодь, і ми бачимо, що є інтерес, вже з'являється паралельно з професіональним інтересом і спортивний інтерес. Мелітопольське лісомисливське господарство представляв лісоруб Олександр Борисенко, для якого цей турнір став дебютним в професійній кар'єрі. За словами спортсмена, він наполегливо готувався до змагань, відточуючи кожну конкурсну вправу, тому очікував зайняти високе місце. Як з'ясувалося пізніше, сподівання Олександра не були марними. Наш земляк посів 2 сходинку за результатами набраних балів. Третім став співробітник Бердянського лісового господарства Віктор Папій. А тріумфував на цьогорічних обласних змаганнях лісоруб Пологівського лісомисливського господарства Віталій Кайдаш. Усі призери були нагороджені новенькими бензопилами фірми «Моторсіч», а також грошовими преміями у розмірі 3, 2 та 1 тисяча гривень відповідно зайнятому місцю. Слід зазначити, що переможець змагань захищатиме честь Запорізької області на всеукраїнському конкурсі, який традиційно проводиться в одному з мальовничих лісництв поблизу Києва. Сімнадцятого серпня були зіграні перші півфінальні матчі Кубку Мелітопольського району з футболу. Так, в одному з півфіналів Новобогданівський «Авангард» на своєму полі приймав футболістів з ФК «Вознесенка». Гра видалася доволі жвавою. Жоден з суперників не бажав давати опонентам фору перед матчем у відповідь. У підсумку 90 хвилин запеклої боротьби на кожному клаптику поля принесли мінімальну перемогу господарям майданчика 2-1.
У другому півфінальному протистоянні вже традиційно зійшлися дві костянтинівські команди. Регіон на своєму полі приймав Фрунзе. На відміну від першої пари півфіналістів, гравці Фрунзе виявилися не надто чемними гостями і відвантажили у ворота господарів 4 м'ячі, отримавши свої лише один. Окрасою цього поєдинку стали два голи-близнюки форварда команди Фрунзе Олександра Капусти, який майстерно поцілив у дев'ятку воріт з дистанції понад 30 метрів по одному разу в кожному з таймів. В цій парі матч-відповідь, скоріш за все, перетвориться на звичайну формальність. Проте, як воно станеться насправді, стане відомо 24 серпня, коли і заплановано провести другі півфінальні зустрічі.